Вітаю усіх! Сьогодні у базі Муз спробуємо зазирнути в найближче майбутнє рівненської поп-музики. Для цього поспілкуємося з зовсім юною авторкою і виконавицею Софією Скварук. От не так давно вона презентувала першу свою пісню, зараз активно готує нові релізи. І, власне, про все це докладніше розповість вона сама. Вітаю, Софія! Привіт! Коли ти почала співати, і до того ж, напевно, ж спочатку співала не свої пісні, а коли визначилася, що все-таки кавери – це не зовсім твоє, і треба робити власну творчість? Я дуже часто слухаю музику закордонних виконавців, мені дуже подобалося, як вони співають, і я вирішила спробувати написати щось своє, щоб люди отримали задоволення від моїх пісень. А яких саме виконавців, от щоб стало ясніше нашим глядачам? Ріану. Я дуже люблю в неї дуже класні манери виконання. Там я в неї беру всякі там штучки вокальні. Аделі слухаю і Аріану Гранде також саме чаще слухаю. А от сучасна українська музика, кажуть, що вона от почала розвиватися активно в останні роки. Тебе таке враження складається, чи от щось таке не зовсім вистачає нам? Ну, в принципі, я б додавала музику більше сенсу, щоб не було якийсь реп там просто про ніщо. Ну, я люблю більше писати якісь логічні пісні з сенсом, якось так. Ти взагалі вже визначилася, що ти цим серйозно займаєшся? Ти будеш співачкою в майбутньому професійною, це буде твій основний хліб? Чи не факт, що, можливо, це залишиться на рівні хобі? Ну, мені здається, що це справді так, це не хобі. Я справді цим хочу професійно займатися, але хочу зробити свою школу і навчати інших дітей також класно співати. Ну, а воно ж, як правило, або навчають інших дітей співати, якісь такі співачки, в яких десь не зовсім склалося з шоу-бізнесом. Ну, вони вміють співати, але щось там десь не туди пішло. А якщо ти почнеш гастролювати, писати пісні, це ж не знаю, чи на школу вистачить часу. Ну, в принципі, так. Ну, я вже коли стану співачкою, то тоді буду думати, що далі робити. Трішечки про те, що ти нам сьогодні заспіваєш. Це пісня «Кольори в душі». Знову ж таки, меседж, що не потрібно слухати хейтерів і слухати тільки себе, і бути тим, ким ти хочеш. Я просто засинала і перед сном просто собі мрію, ким я буду в майбутньому. Там, чи я буду співачкою, чи буду придумувати свої бренди одягу або машину, я не знаю. І я така думаю, а все одно ж будуть люди, які будуть тобі казати, що ти не зможеш, що в тебе немає таланту. І з'явилася така назва «Кольори в душі», що потрібно слухати тільки себе, ні на кого не зважати. Ну, звичайно, треба, щоб люди, які любили тебе слухати, є такі обов'язково, але на хейтерів не зважать. Отож, на Суспільному у базі Муз Софія Скварук та її «Кольори душі». Сонцем свої мрії не забудь. Кольори в душі, вони знають усю тебе, ними малюй і все. Кольоровий світ не спить, відчека твоїх відкриттів. Будеш страх. Кольори в душі, вони знають усю тебе, ними малюй все. Кольоровий світ не спить, відчека твоїх відкриттів.
кольори в душі.